Європейський Союз офіційно оголосив продовження санкцій проти Москви на наступні півроку. Йдеться про обмеження доступу низки російських банків і компаній до ринків капіталу ЄС, заборону на експорт та імпорт у торгівлі озброєннями, а також обмеження щодо використання технологій у нафтовидобуванні. Нагадаю, два дні тому Комітет Сенату США схвалив так звані пекельні санкції проти РФ, які завдадуть удару по найважливіших секторах економіки країни. Щоб документ набув чин, його повинні підтримати в обох палатах Конгресу, по тому має підписати президент Трамп.